чи можуть діти займатися кендо? Клуб «Кендо у спокійні», що у штаті Вашингтон, США, був організований насправді тому, що Раз та Венді Сент-Клер хотіли залучити своїх трьох дітей – Міка, Дена та Енді – до якоїсь насправді веселої діяльності. Там вони змогли б бачитися з іншими дітьми свого віку та веселитися разом. Але батьки також дуже хотіли, щоб завдяки цій діяльності діти навчилися дисципліни, життєвих навичок і усього такого, чого діти інколи не можуть здобути, відвідуючи школу чи просто займаючись спортом. Сенсей на день народження дістав нам жовті та зелені шнури для обладунку. Діти не можуть голосувати у школі, не можуть кричати у школі, не можуть бити інших дітей патиками у школі, бо це ж просто нечувано. Проте, з іншого боку, кендо – це бойове мистецтво. Діти не просто йдуть на заняття, щоб безцільно бити патиками одне одного. В кендо багато дисципліни. Є багато речей, яким ми їх навчаємо, які ми зможемо вселити в них таких, що вони зможуть їх використовувати усе своє життя. Це одна з тих речей, яка справді чіпляє батьків, і через яку вони справді люблять кендо. Запишіться на восьмитижневий початковий курс кендо для дітей сьогодні.